Реалізовують інфраструктурні, культурні та безпекові проєкти у тісній співпраці з міжнародними партнерами. Колочевська громада впродовж багатьох років змогла налагодити тісну взаємодію з країнами Європи. Чимало напрацювань мають з Чеською Республікою. На сьогоднішній день з Чеською Республікою у нас дуже тісні контакти. Ми маємо аж чотири міста-партнери офіційно на теренах Чеської Республіки. Плюс кожного року Пардубицький край виділяє кошти. Кожного року ми щось отримували від наших партнерів. Наприклад, там дуже багато з техніки. Варто зазначити, що бюджет громади є дотаційним, тому налагоджені міжнародні зв'язки дають можливість для розвитку та покращення життя у територіальній громаді. Мігірський регіон оточений заповідним фондом. Відповідно, діяльності такої, коти за сучасним податковим кодексом приносить прибутки, у нас немає. Тобто підприємницька діяльність майже відсутня, тобто це промисловість, і через те надходження до бюджету дуже низькі. Все, що не вистачає, нам допомагає, дотує державний бюджет. У нас і почалася наша історія в грантовому, в проєктному менеджменті. Також міжнародні партнери надали громаді автівки для медичної установи, закладів освіти, а також технічне устаткування для комунальних установ. Автомобіль швидкої медичної допомоги, автомобіль для лікаря, автомобіль для діяльності апарату сільської ради і так далі. Ну, таких проєктів дуже багато. Відремонтовано на кількість приміщень на території нашої громади. Дбають і про збереження спільної культурної спадщини. Зокрема, для розвитку творчого потенціалу молоді та проведення культурних заходів вдалося збудувати амфітеатр. Бюджет цього проєкту, якщо в гривневому еквіваленті, то був понад 7 мільйонів гривень. Це на той час так само було непогано. Для того, щоб про Колочаву чули, ми мусили якісь гучні заходи організовувати. Взагалі наш амфітеатр побудований досить так вдало. Він розрахована сцена самого амфітеатру, розрахована на різну кількість глядачів. Сам колізей розрахований, тобто сцена на дві сторони виглядає. На базі амфітеатру створили справжній культурний осередок. Тут проводять різного роду фестивалі, культурні вечори та діють гуртки творчої діяльності молоді. Ми використовуємо дві локації. Перша велика локація – то на стадіон, сцена, коли великі фестивалі, мала локація – тут колізей ми використовуємо для таких малих заходів. Коли будувався саме цей заклад, будувався по гранту, Польща, Україна, Єврорегіон Карпати, така організація. І там було закладено все, до мікрофонів, колонки, різна апаратура. У нас є потужності апаратури до 20 кВт, ми можемо використовувати і на великі фестивалі, так само і на малі. Нараховується у нас зараз близько 100 дітей, відвідує цей заклад. Є у нас в основному гуртки, це хореографічний гурток, театральний гурток, гурток з малювання, на інструментах ми ще працюємо. Спільними зусиллями Колочавської сільської ради та краю Височина на території громади зовсім скоро розпочнуть будівництво Центру безпеки громадян. Будівлю планують звести з нуля, та окрім будівництва, чеські колеги забезпечать центр технікою, камерами та необхідним забезпеченням для безперебійної роботи. Ми є партнерами одного з переможних проєктів вже в програмі «Польща-Україна» 21-27. І за результатами того проєкту, дай Бог, все вдасться, ми маємо побудувати центр безпеки центр безпеки громадян для Колочавської територіальної громади. Бюджет цього проєкту вже набагато кращий, набагато більший, аж майже 24 мільйони гривень, адже він передбачає з повного нуля будівництво центру безпеки і повністю забезпечення його всім технічним обладнанням. Громада і надалі працює для пошуку нових партнерів та зміцнює вже існуючі транскордонні зв'язки. Вже влітку місцева влада з представниками Чеської Республіки планує провести спільний захід для українських дітей.